хороший слух. Просто я знаю, що з ним заніматися, бо фортепіано немножко. Я преподавала музику, у мене були ученики, завжди приходили домой, грали, так на Сашу це теж мало влияння. Так я кажу, давай я тебе буду вчити. Ну я з ним знала, іграю, розумієте його? Іграю, привчила його садитися к інструменту. Іграю, почала з ним вчити ноти. Я хотіла його заінтересувати, щоб він сам захотів садитися і грати. Власне, роки 4 я почав, мене почали привчати до клавіш, мама за фахом педагог-піаніст і звідти фортепіано. Коли 4 роки мене мама посадила за піаніно, звичайно, це її, як кажуть, її заслуга, дійсно, без всяких перебільшень. І крім того, треба ж було не тільки примусити, треба було ж кінець кінцем залучити, щоб ця тяга не набридла, щоб вона продовжувала. Я б сказав, вона була ініціатором мого залучення до клавіш. І низький уклін за її участь у моєму музичному встановленні. А вже та інститут музбет, Саша поступив. Я завжди інтересувалась, як його діла в учобі. Музики я спрашивала, як у тебе то, що все касалось його обучення, як там по теорії музики, як там по літературі, все таке інтересувалося. Ну, він старався, так сказати, мої інтереси удовлетворити в какой-то мере. Іграв він хорошо. Я знаю Александра Спаринского уже довольно давно. Это один из самых выдающихся наших композиторов в том плане, что он охватывает очень много жанров, очень много пластов музыки. Вот очень интересны были вот последние номера с World Music. Музики – це взагалі дивовижна річ. Для мене люди, які представляють для мене незбагненну сторінку творчості і сферу діяльності, це Богом означені люди. Сашко ж для мене – це ртуть жива, яка не тільки переливається, вона реагує, вона дуже реактивна, вона дуже мембранна, він дуже комунікабельний і він не прагне герметизму, він прагне комунікації якомога ширшої. Спаринський прийшов в українську культуру, в українську музику, як український митець. Він є знакова в певному сенсі фігура, тому що Сашко, який починав з російськомовної культури, прийшов і зрозумів, обличчя держави – це її культура. Сама його творчість і кожен його твір відкритий, і він важливий не тільки для українців, тому і так сприймається і в українському світі, і поза межами українського світу. І ми перший раз себе зустріли з радості на Мамному альбомі, я тут кажу, в Україні, по Великобританії в тому часі. Прикуп до нас, в Великій Британії,
показав нам і все. Як пити, як гуляти. До того часу було дуже нудне в нас. Надіємося, що завжди будете згадувати Австралію і її тут українську громаду незлим тихим словом. Завжди – це огонь, це розкош, це праздник, це завжди темп, це завжди хочеться жити рядом з ним. І хочеться думати, що ти теж з ним в одній струї і в такому ж темпі. Це шикарно. Хай він буде здоровий, щасливий, і ми навколо нього теж будемо себе почувати добре, тому що він митець і він заохочує людей до хороших справ. Чому митець з такою атомною енергією, я би сказав. Дай Боже йому. Це такий Спаринський. Це праздник душі. Це свято. І дуже важко жити в святі багато років, кожен день, кожну хвилину. Це дуже важко. Він живе. Я йому побажаю жити і ще багато-багато років. Я хотів би, щоб він завоював цей світ. Він уже фактично його підпорядкував собі. Якщо він це міг зробити у своїй робітні, то він це робить через свою творчість, завоює великі обшири. Успіхів йому! Самого лучшего, чтобы ты был еще все таким мечтательным, чтобы все твои мечты исполнялись, чтобы ты еще столько же и стихов, и песенок, и мультиках выдумывал, придумывал и делал. Оставайся таким же смешным, счастливым и всего лучшего. Мы тебя желаем на твой день рождения. Многая лита, многая лита, тоби земля.